Рятувальники розібрали завали на місці зруйнованої школи у Василькові. Нагадаємо раніше, віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко зазначив, що причиною ввалення навчального закладу могла бути дощова каналізація. Створений оперативний штаб для встановлення причин надзвичайної події. Кабмін доручив провести в усіх школах України навчання з евакуації. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні кабінету міністрів заявив, що з'ясовувати, хто винен в. Увазі. Валісті не в школі буде спеціальна комісія.